Всім привіт! У цьому відео ми з вами поговоримо про те, як масово завантажити товари до нашого телеграм-магазину. Ми розмовлятимемо саме про імпорт товарів через Excel. Спочатку нам потрібно зайти в імпорт товарів. Тут ми повинні переключити вкладку та перейти на Excel. Тут у нас є інструкція, натискаючи на неї, у нас завантажується вікно з нашою інструкцією повністю, ми потрапляємо на ось таку інструкцію. Тут все детально описано, як у нас додаються товари. Зараз ми почнемо розбиратися, як це все працює, і я вам все детально покажу. Перше головне правило – у нас додаються товари в окремій вкладці «Додавання товарів», а редагування та видалення йдуть в іншій вкладці. Дуже важливо, у нас є два методи завантаження товарів. Коли в магазині нічого ще не додано, тобто у нас немає створених категорій, немає доданих товарів ніяких. І другий метод – це коли ми вже маємо якісь додані товари. Ми розберемо ці два методи, і я покажу, чим вони відрізняються. Для початку нам потрібно завантажити шаблон Excel-файлу для імпорту товарів. Для цього ми клацаємо сюди і у нас починається завантаження. Після того, як ми скачали наш шаблон, ми отримуємо ось такий файл. У нас тут є аркуш з категоріями та аркуш з продуктами. Якщо ми відкриємо нашу інструкцію, то в ній ми знайдемо ось таку таблицю. У цій таблиці ми маємо назву стовпця. Зверніть увагу, що назву стовпців з Excel-таблиці в жодному разі не можна видаляти. Це стосується двох аркушів, як до категорій, так і до продуктів. Почнемо з самого початку. Ми маємо розділ категорії. Це унікальний ідентифікатор категорії, який буде використовуватись для зв'язку з системою, з іншими категоріями та товарами. Parent ID – це ID батьківської категорії. Як це працює? Для початку, коли у нас в магазині немає створених категорій, ніякого завантаженого товару, то всі ці ID-шники ми повинні придумати самі з голови. Головне, щоб вони в нашій Excel-табличці ніяк не співпадали. Дивіться, я придумав ID-шник, наприклад, 101, і назву цю категорію «Чоловічий одяг». У чоловічий одяг я хочу помістити категорію взуття. Тоді я створюю категорію з ID-шником 102, і для того, щоб у нас чоловічий одяг був у підкатегорії взуття, я сюди ставлю ID-шник моєї головної категорії. Я створюю нову категорію туфлі. Тепер хочу, щоб туфлі входили у взуття. Тоді батьківську категорію я ставлю з ID-шником 102. Кросівки я теж створюю рандомний ID-шник, і вони теж входитимуть у взуття. Я ставлю ID-шник 102. Штани входитимуть просто в чоловічий одяг, і я їй ставлю ID-шник чоловічого одягу. Подарунки будуть без батьківської категорії, це буде просто окрема моя категорія, а аксесуари в мене будуть входити в чоловічий одяг, тому я ставлю їх сюди. Дивіться, ці ID-шники ви вигадуєте самі. Я ще раз уточнюю, після завантаження товарів у нашу систему ці ID-шники будуть змінені на системні. Пізніше я це поясню, як це взагалі використовуватиметься. Далі що ми робимо? Ми переходимо на лист «Продукти», коли ми вже створили всі категорії. Нам потрібно обов'язково виставити категорію, до якої буде відноситись наш продукт. Без категорії у нас не може бути завантажений товар. Ось тут у нас написано, що категорії – це обов'язкове поле. Що таке Product ID? Product ID – це унікальний ID товару у системі. Він використовується для редагування. Product ID вказувати не обов'язково. При створенні Product ID ви можете вказати рандомний ID, який потім буде замінений на наш системний ID. Product ID використовується для того, щоб зв'язати один товар з іншими товарами в рекомендаціях. Тобто, наприклад, у вас є iPhone, а ви до цього iPhone хочете, щоб у нього в рекомендаціях був чохол для iPhone, зарядка там для iPhone, ну і ще щось. Це все буде зв'язуватись у вкладці «Продукти», що рекомендується. Ось сюди ми вбиваємо наш продуктовий ID. Ви їх можете не створювати, але я його створюю, я його впишу просто для наочності. Що таке Group ID? Переходимо до нашої інструкції. Group ID – це ID-шні групи товарів, що використовуються для варіації. Тобто всі товари з однією групою вважаються варіацією одного товару. Якщо у вас товар без варіації, ви можете його не вводити. Якщо у вас товар з варіаціями, вам його обов'язково потрібно запровадити, щоб система зрозуміла, що це поле відноситься до одного товару. Отже, переходимо далі. Ми вигадуємо тут ID-шник, заповнюємо. Vendor Code – це наш артикул. Якщо у вас є артикул, ви можете його написати. Якщо у вас його немає, то ви можете його не вписувати. Назва продукту. Тут у нас також назва продукту, є певні обмеження. Дивіться, ми маємо до 100 символів. Потім description продукту. Його можна використовувати у вигляді форматування тексту HTML для тих, хто вміє і володіє цими навиками. Це щоб вказати жирний текст, курсив або якесь підкреслення. Або ви можете його написати простим шрифтом, це також обов'язкове поле. Ось так ось у мене є шкіряні кросівки. Це назва, а це опис. Далі ми повинні вказати тип товару. Дивіться, знову переходимо в інструкцію. У нас є тип товару фізичний. Є цифровий товар за типом, він один товар для всіх. Наприклад, ми продаємо PDF-файл, і він у нас один для всіх. Ми його просто видаємо. А є Digital індивідуальний продукт, тобто це цифровий товар кожному окремому клієнту.
Тобто, наприклад, унікальні промокоди ми роздаємо і кожній людині буде роздаватись свій. Тобто ми маємо вибрати тип товару. Це у нас фізичний товар. Наступна вкладка Digital Sales. Ці значення будуть надіслані покупцеві після оплати цифрового товару. Тобто в цій комірці ми запроваджуємо те, що ми видаємо нашому покупцю після того, як він сплатив цифровий товар. Так як у нас зараз фізичний товар, ми її залишаємо порожнім. Тут це одиниці виміру продукту. Це може бути штуки, літри, кілограми, набори, комплекти і так далі. Якщо ви залишите її порожньою, то у вас за замовчуванням все вимірюватиметься в штуках. Ідемо далі, далі у нас ціна. Ціна якраз є у продукту. Ось ця ціна буде зі знижкою, тобто це називатиметься ніби стара ціна, а якщо я тут напишу 70, то в мене буде тут 70. Тобто це буде типу $100 стара ціна, тут буде стояти $70, це буде нова ціна, якщо я хочу вказати знижку в відсотках, то я можу тут вказати просто число 10. Тоді в мене буде вказана знижка 10%. І 10% буде розраховуватись від цієї ціни і буде вказана знижка. Задаємо фотографії. Зверніть увагу, що фотографії у нас повинні задаватись посиланнями. Всі посилання у нас розділяються крапкою з комою. Важливо, щоб посилання було саме на фотографію, а не на Google Диск, наприклад. Щоб у нас посилання закінчувалось на формат фотографії. Наприклад, .png, .jpeg, і це все розділялося. Дивіться, фотографії у нас завантажуються ось тут. Ось так. Ось тут ви можете завантажити 10 фотографій. І перше посилання – це буде посилання на головне фото карточки вашого товару. Як, наприклад, завантажуємо ці фотографії? У нас у шаблоні вбудовано посилання на сервіс PostImage. Ви можете завантажити сюди всі фотографії. Ми завантажуємо сюди фотографії. Бачите, тут у нас має стояти пряме посилання, і тут у нас є пряме посилання, яке вказує на наші фотографії. Ми копіюємо ці посилання, розділяємо їх крапкою з комою і додаємо в нашу таблицю. Далі у мене йде посилання на YouTube. Це у мене йде кількість мого товару. Якщо я не вкажу кількість, то я матиму нескінченну кількість мого товару. Якщо я вказую кількість товару, то в мене буде певна кількість мого товару. Вкладка Product Tag. Переходимо в налаштування. Читаємо, що це означає. Це мітки, які дозволяють ефективно сегментувати аудиторію і налаштовувати розсилки. Привласнюючи товару мітку, ви автоматично додаєте її клієнту, який зробив покупку. Це полегшує пошук необхідної аудиторії в базі і дозволяє пропонувати їм релевантні послуги. Кожна позначка розділяється крапкою з комою. Наприклад, у вас тут хтось купує преміальні товари, і ви хочете зробити з цього сегменту розсилку. Тому тут я, наприклад, пишу преміум сегмент, у мене тут одна мітка. Якщо я захочу тут вказати дві мітки, я ставлю крапку з комою і пишу другу мітку. Наприклад, iPhone. З комою. Product Keywords – це ключові слова. Ключові слова, за якими шукатиметься наш продукт. Кожне нове слово розділяється пробілом. Якщо товар із варіаціями, то додаємо ключові слова лише у першій варіації. Тепер переходимо до головного. Дивіться, у нас є головна варіація, є другорядна варіація. Коли ми переходимо у варіації, у нас є такий розділ, як колір. Всередині нашого магазину у нас колір може з'являтися такими кольоровими значеннями. Якщо ви хочете, щоб користувач натискав на значення кольору, то потрібно використовувати певне правило. Воно тут прописано у нас. Якщо ви хочете задати для товару колір і щоб у магазині відображалися колірні мітки, вам потрібно вказати точне значення цих варіацій і вам потрібно вказати саме назву Hex Color. Тоді значення цих колірних параметрів ви будете вказувати просто в колонці Hex Color Value. Дивіться, як це працює. Наприклад, я всюди головну варіацію пишу Hex Color. По слову колір воно буде перекладено на різні мови залежно від того, який інтерфейс у вас стоїть в магазині. Просто залежно від мови, він сам адаптується. Я скрізь тут вбиваю Hex Color. Далі я пишу назву параметрів: білий, білий, чорний, чорний, різні колірні значення. Де мені взяти ось ці кодові значення? Дивіться, отут у нас є табличка. Це найпоширеніші кольори, які використовуються. Це кодові значення, ви просто копіюєте їх. Наприклад, для чорного у нас значення таке. Я вставляю сюди нулики, для білого в мене значення таке. І тоді система розуміє, який ось тут колір вам вибрати, який колір вам тут створити. Якщо ви не хочете з цим паритись, то ви можете просто створити собі змінну. Ось таку, як у наступному написано. Колір жовтий, вона називатиметься колір. І колір синій. Коли у вас не буде колірних міток, у вас буде просто назва жовтий, синій, і у вас люди натискатимуть не за колірними мітками, щоб вибрати певний колір, а за текстом жовтий, синій і так далі. Перейдемо далі. У нас є варіація, наприклад, розмір. Я її називаю розмір. Називаю в неї параметр розмір 40. Все, один продукт у нас створений. Тепер маленький нюанс. Дивіться, оскільки у нас при створенні варіації ми можемо додавати теж фотографії, тому що я, наприклад, хочу на чорний колір, щоб при кліку на чорний колір у мене видавалась чорна майка, ми тут можемо завантажити до 5 фотографій. Перші 5 посилань звідси, вони відноситимуться вже до фотографій для варіацій.
Ціна теж ставиться до цінового значення цієї варіації. Ось ми, наприклад, це зробили. Далі для того, щоб створити другу варіацію, ми пишемо категорію ID. Ми її зіставляємо із групи ID. Продукт ID ми вже можемо не вносити, він у нас вже може бути порожнім. Артикул також можемо залишати порожнім. Опис у нас все одно, так як ми створили вже перший рядок, то другий рядок у нас буде однаковий. Тут нічого не треба вводити. Якщо ви продублюєте цю назву, то окей. Якщо ви введете щось інше, система його не считає, тому що вона щитуватиме дані тільки з першої комірки вашої групи. Тут ми нічого не вводимо. Це теж буде фізичний товар, бо він уже знає. Ми це поставили в першій комірці. Це все. Але ми можемо мати різну ціну. Тобто у нас може бути, скажімо, знаєте, як люди продають, наприклад, там чорний iPhone за ціною $1000, а золотий iPhone, він зараз цінується більше на ринку. Золотий iPhone, наприклад, буде коштувати $1050. Саме для таких випадків у нас вигадані різні ціни. Наприклад, тут ви можете написати 200, а тут ви можете за знижкою 100 в такому плані. Далі у нас також додаються фотографії. Але оскільки це ви вже створюєте варіації, ви розумієте, що для варіації у нас завантажиться тільки 5 фотографій. Тому, якщо ви задаєте тут 10, у вас все одно завантажиться тільки 5, бо це варіація. Тут ви вказуєте кількість товару для варіації, ці всі значення вже немає сенсу задавати, бо ви вже створили один продукт. Також ви вводите змінну hex color, білий колір, і вже вказуєте інший розмір. Ось так ви заповнюєте товар. Зараз ось я створив другий товар, я йому створив категорію, засовую його в іншу категорію. Так, я йому задаю інший продукт ID-шник, це у мене шкарпетки, тут я роблю опис його, роблю фізичний товар, те ж саме. Взагалі ID-шник можу, наприклад, тут не ставити. Далі що в мене є? Я перепишу тут, що це буде в наборах вимірюватись, бо у мене набір із 7 пар еластичних трикотажних шкарпеток. Кількість його, ціна тут уже буде, знижка зазначена в відсотках, я спеціально зробив, фотографія зазначена, його кількість, ключові слова. Бачите, я зазначаю тільки для першого рядка, бо другий рядок це все буде дублюватись, немає сенсу зазначати, система це не враховує. Потім я зазначаю просто колір, жовтий, колір синій. Я покажу потім в інтерфейсі, як це виглядає, в чому різниця, коли ми завантажимо товар. Отже, дивіться, у мене є ось тут мій продукт ID, у мене є параметр рекомендованих товарів. Переходимо, дивимося, що це таке. Рекомендований товар. В цьому блоці ви можете налаштувати рекомендації для вашого покупця. У картці конкретного товару магазин запропонує користувачу додаткові товари, які ви додасте в цей блок. Додайте значення Product ID рекомендованих товарів через крапку з комою. Тобто я беру ось цей Product ID, який я вказав тут, я його вставляю ось сюди. Через крапку з комою я можу зазначити посилання на інший товар. Тоді цей товар буде у рекомендаціях у цього товару. Я ще не пояснив просто впець саме останній. Це відображення товару в магазині. У нас може бути товар опублікований, а може бути товар прихований. Як це виглядає в магазині? Ось бачите, у нас є видимі товари, а є приховані товари. Якщо я приберу цей товар з магазину, він уже не буде відображатись. Якщо я залишу цей товар, він у магазині буде показуватись. Дивіться, якщо я ставлю тут плюсик, цей товар у мене показується в магазині. Якщо я ставлю тут мінусик, цей товар у мене не показується в магазині. Звертаємо увагу, це значення дублюватиметься одразу на варіації. Оскільки у нас перший рядок – це головний наш рядок, де у нас створюється товар, ви можете це ставити тільки в першій клітинці. Тоді у вас буде весь товар прихований або весь товар відкритий. В такому плані. Для варіацій це значення також продублюється. Якщо ви хочете зробити якусь варіацію приховану, а якусь опубліковану, це потрібно буде робити вручну через інтерфейс. Давайте перейдемо до того, як створити одиночний товар і цифровий товар. У мене є категорія, яка називається подарунки. В категорії подарунки, ось сюди, у мене тут груп ID немає, тому що це одиночний товар. Продукт ID я теж ввів випадковий, і я його додаю сюди в рекомендовані товари. Дивіться, тут я теж одразу ставлю плюсик, я хочу, щоб він був опублікований. І починаю заповнювати. Цифровий, подарунковий сертифікат на суму $100. Це опис. Тепер я обираю, цифровий товар у мене буде індивідуальний або один для всіх. Якщо у мене він індивідуальний, я пишу цю змінну. Якщо один для всіх, я пишу цю змінну. Цей товар у мене індивідуальний, отже я пишу цю змінну. Я її заповнюю і вношу сюди. У вкладці Digital Sales я маю передати промокоди людям, які будуть у кожного індивідуальні, які я розділятиму крапкою з комою. Ось тут в мене промокоди, які бачите розділені всі крапкою з комою. Вони передаватимуться людині. На цьому етапі тут у мене введено 10 промокодів. Тому тут, наприклад, я можу написати, що у мене кількість штук 10. Вартість у мене буде $100 без знижки. Тут я зазначаю посилання на фотографії. У мене є два посилання, розділені крапкою з комою. Зверніть увагу, у них закінчення PNG. Product ID я до нього не ставлю, і він у мене йде без варіацій. Все, файлик у мене готовий, я натискаю зберегти і починаю завантаження.
Зараз я вам показую приклад завантаження для товарів, які ми завантажуємо у порожній магазин. Тому зараз я це видаляю, щоб у нас був порожній магазин. Бачите, у мене порожній магазин, категорію я також видаляю. Ми переходимо ще раз в імпорт. Excel, натискаємо завантажити і я завантажую файлик. Починається імпорт. Отже, дивіться, тут у мене показує статус, наскільки у нас правильно заповнені всі клітинки. Це номер рядка в Excel. Тут показується назва, тобто якщо написано категорія, ви розумієте, що рядок з категорією був завантажений. Якщо тут буде якась помилка, у вас вийде текст із описом помилки, і ви зрозумієте, в якому рядку Excel у вас допущена помилка. Бачите, товари я завантажив. Окей, якщо я зараз перейду в категорію, то у мене буде створено дві категорії. Головна – це подарунки і чоловічий одяг. Якщо я натисну сюди, то у мене створено ще підкатегорії. У вкладці взуття у мене є ще підкатегорії, і все це створилось ось таким от чином. Якщо я переходжу в товари, ми бачимо, що всі товари завантажені і разу з фотографіями. У мене є видимі товари, як я зазначав, а є приховані товари. Давайте ще раз подивимось на файлик. Тут я поставив мінусик, а тут у мене плюсики. Тут у мене вказані варіації. Бачите, вони теж усі активні, і тут у мене є варіації. Зверніть увагу, що ось тут у мене для варіацій встановлені різні ціни, бо я ці значення задавав різні в Excel файлі. Ми можемо натиснути «Редагувати товар» і ми бачимо, як у нас всі дані завантажились. Якщо ви завантажували просто, ви можете змінити, відредагувати щось, виділити, наприклад, курсивом і відредагувати ще текст, як хочете. Зверніть увагу, бачите, у мене ось тут стоїть знижка 10%. Воно ось так усе і завантажилось. Як нам завантажувати товари, коли у нас вже є створені категорії і створені інші товари? У нас тут є спеціальний розділ – просто додавання товару. Як додати товар у повністю порожній магазин, все описано і як правильно додавати товар, якщо у вас вже є товари в системі. Оскільки ми вводили випадкові айдішники, система ці айдішники замінила на свої. Тепер нам потрібно перейти в імпорт Excel, натиснути «Експорт» і експортувати всі завантажені наші товари. Ми відкриваємо цей файлик, бачите, тепер у нас вже є ID нашої системи. Тепер у нас є ID товарів, ID груп, у нас все змінилось. ID продуктів все це замінено. Артикули також все повністю оновлено. Посилання на фотографії теж стали посиланнями нашої системи. Всі відео також вже завантажені в нашу систему. Отже, якщо ми хочемо додати в нашу систему якісь нові товари, от ці товари, які у вас вже є, вони не додадуться, у вас буде помилка при додаванні. Тому всі ці товари ми просто беремо і видаляємо. Категорії можемо залишити, бо на категорії вам потрібно посилатися. Якщо ви хочете додати якусь випадкову нову категорію, то ви заново продумуєте їй айдішник. Ми її назвемо, наприклад, шорти. Ми хочемо, щоб вона належала до чоловічого одягу. Копіюємо і заносимо її сюди. Якщо ми хочемо створити якусь нову категорію, якої ще нема, і помістити, наприклад, у нас є категорія така, потім ми хочемо додати верхній одяг, ми її заново поміщаємо в чоловічу категорію. А потім у цьому ж верхньому одязі ми хочемо створити куртки. Ми беремо куртки, поміщаємо у верхній одяг, а тут створюємо 009. Потім ми пишемо 1009 і заповнюємо, як раніше заповнювали товари. І тоді він у нас додасться. Потім усі ці айдішники, які ми задали, вони у нас зміняться на системі. І при наступному ж додаванні нових товарів вам потрібно буде заново експортувати всі товари, відредагувати тут категорії, які є, додати їх, і у вас все це буде працювати. Зверніть увагу, редагувати назви, видаляти ці категорії в цьому розділі, якщо ви хочете додати товари, це робити не можна, а це все робиться в розділі «Редагування». Що відбувається далі? Якщо ми хочемо відредагувати товари, натискаємо «Завантажити», тобто ми завантажуємо. Айдішники ми ніколи не змінюємо. Якщо ви тут відредагуєте назву, наприклад, напишете туфлі для танців, то назва у вас відредагується. Якщо ви видалите, то у вас видалиться категорія. Але спочатку вам потрібно, щоб усі товари з цієї категорії також були видалені. Тоді у вас видалиться категорія, інакше буде помилка. Я можу відредагувати тут усі свої товари повністю. Якщо я якийсь рядок видалю, то у мене видалиться і товар. Якщо я відредагую опис, у мене відредагується і опис повністю. Ось, наприклад, можемо подивитись, що є шкіряні кросівки. У мене тут був чорний, я напишу тут фіолетовий. І змінимо давайте колір. Є якийсь тут фіолетовий. Тут давайте краще зробимо так, шампань. Сюди вставимо, тут напишемо шампань. Беремо цей файлик, зберігаємо.
Тепер нам потрібно його завантажити. Переходимо в розділ редагування, натискаємо Завантажити, почати з редагування товарів. Усі товари завантажені і відредаговані. Всім дякую за перегляд і вдалих вам продажів!